Мир Божий вам, шановні телеглядачі! Я дякую Богові за те, що маю таку нагоду ділитися з вами відкриттями з Божого Слова. І сьогодні я хочу продовжувати наводити вам різні докази того, що Біблія є Словом від Бога, що Біблія є божественним відкриттям. Ми віримо у Біблію не тому, що батьки наші нам так сказали, або ми так захотіли, а тому, що є безліч різних доказів того, що цю книгу дав нам Господь. У попередніх програмах я розповідав про те, що Біблія містить чимало наукових відкриттів. Також я згадував про точні історичні та географічні дані. Я згадував про те, що чимало вчених, про яких ми чули в школі, в університетах, в коледжах, технікумах, вони були віруючими людьми. Але про це атеїстична пропаганда за часів Радянського Союзу або мовчала, або перекручувала і тінь кидали на Біблію. Якби Біблія не була б Словом Божим, то проти неї так сильно б не воювали, як воювали і воюють і по цей день. І одним з важливим доказом того, що Біблія – Слово від Бога, це виконані пророцтва. Біблія – пророча книга. Богословами підраховано, що Святе Письмо містить в собі близько 3000 різних пророцтв, які вже здійснилися і мають відношення до стародавніх і сучасних держав, таких як Вавилонська імперія, Римська, Грецька, про Асирію, Туреччину, Єгипет, Арабський халіфат, США, а також про різні народи, міста, про окремих людей, наприклад, про Олександра Македонського, про його завоювання і раптову смерть. За 200 років до його народження говорив, маючи відкриття від Бога, пророк Даниїл. Про різні події і релігії світу. Про це є чимало пророцтв. Тільки Бог може наперед щось сказати, тому що Він знає все. І Бог не просто передбачає, а коли дуже часто Господь говорив через уста своїх пророків, то Бог проголошував свою волю. Бог не просто передбачив, але Господь скеровує подіями. Звичайно, ми не стверджуємо, що все, що відбувається по волі Божій, тому що грішать люди і приходять до прокляття і йдуть в пекло не по волі Божій, а через свій непослух і свої гріхи. Але якщо ми говоримо про глобальні події, то Бог керує всім і нічого не відбувається без допуску чи контролю Господнього. І мене особливо вражають точні пророцтва про найпопулярнішу особу в світі – це Ісуса Христа. І я хочу навести ряд пророцтв, які виповнилися, які були сказані за сотні років до народження Ісуса Христа. В Біблії було сказано, Бог говорив Аврааму, що від тебе народиться Спаситель, і завдяки ньому прийде благословіння на всі народи. Мова йшла про Ісуса Христа. Так і здійснилося, тому що Ісус – це потомок Авраама. В Біблії сказано, що Ісус буде з коліна Юди. У Якова було 12 синів, і вони стали родоначальниками 12 колін Ізраїлєвих. І саме з коліна Юди був народжений Ісус Христос. У книзі «Буття» 49 розділі 9 вірші про це сказано. За 700 років до народження Ісуса Христа Ісаія пророкував, що «Діва народить сина». Ісус Христос був народжений від Святого Духа і від непорочної Діви Марії. Це пророцтво збулося з точністю. В Біблії сказано було за сотні років до народження Христа, що Він народиться в Вифлеємі. У книзі пророка Михея, 5 розділі, 2 вірші, про це написано.
Так і відбулося. Хоча Йосип та Марія не жили в Вифлеємі, а в Назареті, але вимушені були піти туди, і там народився Христос, тому що Бог керував всім, і якщо Бог щось сказав, воно обов'язково мусить виконатися. В Біблії сказано, що дитячі роки Христос проведе в Єгипті. Так і відбулося, коли він вимушений був втікати, Йосип, Марія і Христос маленьким в Єгипет, коли Ірод знищував немовлят. В Біблії сказано, що Христос буде творити чудеса, він буде вчити притчами людей. Все так і відбувалося. В Біблії було сказано за 500 років до народження Христа, що він в'їде на віслюкові до Єрусалиму. Так і відбулося. Свято, вхід Христа в Єрусалим, ми згадуємо цю величну подію, збулося пророцтво. В Біблії сказано, що Христа зрадить один з близьких людей. В Біблії було сказано за сотні років, що продадуть його за 30 срібних монет. Якщо ви не вірите, почитайте книга пророка Захарії, 11 розділ, 12 вірш. Настільки точно Господь все передбачав. І звичайно, що різні пророки, які жили в різні часи, вони не могли ні домовитися між собою, вони не могли ні передбачити ці події. Тому що людина обмежена. Нам сьогодні навіть важко сказати, що було 100 років тому, тому що і історію перекручують, і все дуже змінюється. Але звідки пророки Господні знали про це? Відповідь на це питання полягає у тому, що на них була Божа благодать, як і стверджували самі пророки. І вони не свої фантазії писали, а передавали відкриття від Бога. А Господь, коли щось говорить, то все ніби в нього перед обличчями, як на долонях. Він бачить і говорить, буде те, буде те, буде інша якась подія. І так воно і відбувалося. Особливо мене вражає пророк Ісаїя, його 53-й розділ, у якому він чимало говорить про страждання Ісуса Христа. Коли ви прослухаєте програму, будь ласка, відкрийте Біблію. Якщо у вас нема Біблії, ви можете в інтернеті знайти чи придбати Біблію. Це сьогодні не так складно. І уважно почитайте Ісаїї 53 розділ. Ось лише деякі пророцтва про страждання Ісуса Христа. В 3-му вірші сказано, він погорджений був, його люди покинули. Так і відбулося. Страдник, він страждав, знайомий з хворобами. І ми не цінували його. Все з точністю так і відбулося. Далі про Христа сказано. І він був ранений за наші гріхи. Христос був дуже поранений. Написано, він мучений був. Кара на ньому була за наш мир. Чи не мучили Христа? Звичайно, мучили за наші гріхи. Його ж ранами нас уздоровлено. Він був весь в ранах, про це було сказано за 700 років до його народження. Написано в Біблії, 7-й вірш. Він гноблений був та понижуваний, але уст своїх не відкривав. Перед стрижіями своїми мовчить, це про Христа сказано, так і він не відкривав своїх уст. Як овечка він себе вів перед стрижіями. І коли Христа не раз запитували, провокаційні питання йому задавали, він мовчав. І про це говорить нам Слово Боже. За провини мого народу на смерть його дано. В 8-му вірші сказано. У цьому ж розділі написано, і злочинцями був порахований. Його розп'яли зі злочинцями. У 12-му вірші сказано, що він заступався за злочинців. Коли він був розп'ятий, він молився, «Отче, прости їм, тому що вони не розуміють, що роблять». Виконалося пророцтво. Написано в Біблії в 9-му вірші цього розділу, «І злочинцями визначили йому гроба його, та його поховали в багатого». Ісуса розп'яли як злочинця, і поховати мали
також як злочинця. Але ж його поховали у гробі багатої людини. І в Новому Заповіті написано, що коли Христос помер, то Йосип, чоловік багатий, зверніть увагу, багата людина прийшла до Пилата і просить: «Віддай мені тіло, щоб я поховав його». І Йосип віддав свою гробницю, і у ній було поховано Ісуса Христа. Хтось, можливо, скаже, це просто так співпало, але чи можливо, щоб люди за сотні років і настільки точно все в деталях описували страждання однієї людини? І не одна людина, а чимало людей. І виконані пророцтва – це один з найголовніших доказів того, що Біблія є Словом Господнім. І Бог контролював пророків, Бог контролював напис Слова Господнього. І взагалі все, що робить Бог, воно вражає, якщо ми дійсно знаємо, що то чи та чи інша справа зроблена Господом Богом. Я хочу, щоб ви зараз подивилися один цікавий відеоролик, який дійсно вражає і показує, наскільки унікальна і велична робота Бога на цій землі. Це неймовірно. На нашій планеті в один і той самий день з інтервалом в тисячі років відбуваються найвизначніші події, зафіксовані і підтверджені наукою, історією та Біблією. 4350 років тому Землю поглинула гігантська водна катастрофа. Суперконтинент Пангея розірвався. Ноїв ковчег, побудований за божественними параметрами, витримав планетарне лихо і зупинився в районі Араратських гір в сьомому весняному місяці Нісані, 17-й день місяця. І рівно через тисячу років, в той самий день 17-го Нісана, під час виходу єврейського народу з єгипетського рабства, Бог через Мойсея робить чудо – розділення Червоного моря. Про це свідчить виявлення на морському дні останків війська фараона. 17-м днем місяця Нісана у Бога пов'язана одна тема – це тема хрещення, занурення у смерть і воскресіння. Люди були хрещені в водах Ноєвого потопу і відроджені для нового світу. Народ Божий був хрещений в Червоному морі і воскрес, щоб жити в обіцяній землі. Від першої до останньої подій пройшла тисяча років. Це вражає. Люди не можуть координувати свої зусилля протягом тисячі років. Це під силу тільки Богу. Подивіться на Божу логіку. Під час виходу Бог вводить у вжиток новий календар. Він бере сьомий місяць громадянського календаря, весняний місяць Нісан, і робить його першим місяцем абсолютно нового календаря для дотримання великих священних свят, таких як Пасха. Отже, 10-го Нісана в Єгипті народ Божий обирає жертовних ягнят, кров яких захистить їх від смерті. 14-го Нісана о 3-й годині дня вони справляють Пасху, що стала прообразом християнського причастя. 15-го Нісана ангел смерті проходить через Єгипет. Всі первістки, незахищені кров'ю агнця, гинуть. Фараон поступився. Починається вихід народу з єгипетського рабства. Вранці 15-го Нісана Мойсей посилає людей забрати останки Йосипа, щоб перенести їх з Єгипту в Палестину, як і заповідав Йосип. Бог згадає вас, а ви винесете звідси кості мої. 16-го числа вони йдуть, а 17-го Нісана вночі народ стояв на березі Червоного моря, і Бог здійснив чудо. Він розділив Червоне море. Ширина шляху для того, щоб провести від 1,5 до 4 мільйонів людей за 4 години, була щонайменше 8 кілометрів. Ковчег зупинився на горах Араратських. Євреї пройшли через Червоне море в один і той самий день. Від першої події до останньої пройшла тисяча років. Після виходу рівно через 40 років з точністю до одного дня, 10-го Нісана, народ Божий перетинає Йордан, щоб увійти до обіцяної землі. Йордан – найширша, найглибша і найшвидша з усіх річок, але Бог робить чудо, як і з розділенням Червоного моря. Річка Йордан стояла стіною, а народ Божий здійснював перехід в землю обіцяну. Вони відсвяткували Пасху, Бог в останній раз дав їм манну. І 17-го Нісана вони вже смакують плоди обіцяної землі. Тільки Бог може зробити так, що події, пов'язані одним задумом, здійснюються в один і той самий день календаря протягом тисяч років. Біблія і наука містять незаперечні докази існування Бога. Він живий і активно бере участь у розвитку людської історії. І приголомшливо те, що через 1,5 тисячі років, в той самий календарний день, Христос воскрес із мертвих. Від першої події зупинки ковчега на Араратських горах до
останньої події – воскресіння Христа з мертвих – пройшло 2500 років. І все це сталося в один день. У Біблії в усіх чотирьох Євангеліях описано, як в п'ятницю 8-го Нісана Ісус проходить до Єрусалиму, і в неділю 10-го Нісана Ісус виконує два старозавітних пророцтва. Перше, Він в'їжджає в Єрусалим на осляці, на якому до цього ніхто не сидів. І друге, люди вітають Його «Осанна! Осанна!», що означає «Ти спаси нас зараз». За 483 роки біблійний пророк Даниїл пророкує з точністю до місяця, коли Ісуса Христа оберуть як жертовне ягня і розіпнуть. В Єгипті 10-го Нісана обирали жертовних ягнят. І через 1500 років, в тому році, коли Христос був розіп'ятий і став жертовним агенцем за гріхи всього світу, 10-те Нісана випало саме на неділю. Хоча 10-те число – це не завжди неділя. Виходить, що Бог повинен був все це влаштувати ще за часів пророків. Але насправді Бог все влаштував в момент творення світу. Людям не сила координувати свої зусилля протягом 2500 років. Це можливо тільки Богу. Отже, в Єгипті народ Божий обрав агенця 10-го Нісана. Вони пройшли через Йордан 10-го Нісана. Ісус був обраний в якості агенця, принесеного в жертву за гріхи всього світу 10-го Нісана. І через кілька днів Христос був розіп'ятий. Його прибили до Христа о 9-й ранку, о півдні серед білого. Цього дня небо потемніло. Він помер за наші гріхи рівно о 3-й годині дня, в той самий час, коли пасхальний агнець був зарізаний неподалік на храмовій горі. Його тіло зняли з Христа і поклали до гробу, а духом він спустився в пекло. Забравши ключі пекла і смерті, Христос воскрес 17-го Нісана близько 6-ї години ранку. Воскресіння Христа з мертвих – це про образ перших плодів. Ісус став первістком із мертвих. Він дав надію воскресіння і вічного життя всім, хто вірує в нього. Задумайтесь, ковчег зупинився на горах Араратських. Євреї пройшли через Червоне море. Нове покоління куштувало перші плоди в обіцяній землі. Христос воскрес із мертвих в один і той самий календарний день. Від першої події до останньої пройшло 2500 років. У Біблії немає випадкових збігів. Все ретельно продумано до кожної цифри. Ми маємо справу з розумом, тобто з Богом. Християни мають 100% докази, що християнство – це єдина раціональна, логічна, розумна віра в світі, яка спирається на свідчення та факти. Тепер ви знаєте, що Бог існує, що Він живе і діє. Кожен раз, коли я бачу чи чую про дію Божу, я хочу Бога прославляти. І я Його особливо прославляю за Біблію. І говорячи ще про пророцтва про Ісуса Христа, я коротенько скажу. За сотні років до Його народження було сказано, що проб'ють Йому руки і ноги. Так і відбулося. Що про Його одяг будуть кидати жереб. Так і відбулося. Що Христа проколють... І так і відбулося. Один воїн списом проколов йому ребра, що кості його не зламають. Так і відбулося. Злочинцям праворуч і ліворуч від Христа перебили ноги, і вони вмерли, а Христос до того вже помер, як медики стверджують, від розриву серця. Його напоять оцтом, так було сказано, так і відбулося. У книзі пророка Даниїла 9:26 сказано, що Христа уб'ють, і так і відбулося. І написано в Біблії було, що Він воскресне, тому що тління Бог не дасть йому побачити. І це здійснилося. Є безліч інших пророцтв, які з точністю виконалися. І це дійсно вражає всіх тих, хто побачив ці речі у Слові Господньому. І сьогодні виконані пророцтва викликають велику довіру до Слова Божого. І ще раз Бог через все це нам говорить, що інші пророцтва про майбутній суд, про Царство Небесне, про інші есхатологічні події, тобто події майбутнього, виконаються. І сьогодні нам потрібно відкривати Боже Слово, уважніше його читати, і Бог буде говорити з нами, Бог буде відкриватися нам. А найголовніше, якщо ми будемо слідувати Слову Божому, воно приведе нас в Царство Небесне. Тому я бажаю всім вам великих Божих благословінь, натхнення, Богопізнання через вивчення Слова Божого. Будьте благословенні і читайте Біблію.